24 квітня студенти Державного університету «Житомирська політехніка» зустрілися із надзвичайним і повноважним послом Чеської Республіки в Україні. Під час зустрічі керівництво університету обговорило із делегацією дипломатів можливі напрями співпраці і взаємовигідного співробітництва. За словами ректора Житомирської політехніки Віктора Євдокимова, подібні зустрічі сприяють розвитку і студентів, і викладачів, оскільки відкривають можливості отримання наукового досвіду за кордоном. Якщо говорити про Державний університет «Житомирська політехніка», ми на сьогодні маємо 32 діючих програми академічної мобільності для студентів і для викладачів. Ми маємо дуже успішні проекти за програмами «Темпус», «Еразмус плюс», «Еразмус К», що дозволяє нам, звичайно, впроваджувати і міжнародну діяльність. В університеті є навіть окрема структура, це міжнародний відділ, який займається цією проблематикою. Якщо говорити про сьогоднішній візит пана посла, то такі візити, вони є традиційними до університету, і в межах таких візитів якраз ми, скажімо, отримуємо підтримку посольств безпосередньо для того, щоб проводити ті спільні проекти, реалізовувати їх як в межах наукових різних міжнародних проєктів, так і в межах проєктів академічної мобільності. Під час візиту до Житомирської політехніки посол Чеської Республіки також відвідав Чеський центр освіти і науки імені Вацлава Длоугі, який вже кілька років діє в університеті. Чеський центр, з 2015 року він працює в університеті. За ці роки це нам дозволило здійснювати вивчення мови студентами, тобто всі студенти, які бажають, вони можуть вивчати чеську мову, і це їм дає, скажімо, таку перевагу при відборі за програмами академічної мобільності. Вони можуть обрати собі один із чеських університетів, з якими у нас є договори про співпрацю, поїхати туди в межах програм подвійних дипломів і отримати, наприклад, диплом Житомирської політехніки, наприклад, університету там Південно-Чеського, або, наприклад, Іглавського університету Чехії, ну, в межах тих спеціальностей, які вони для себе обрали. Тому, звичайно, я сьогодні надзвичайно вдячний пану послу за те, що він знайшов таку можливість відвідати наш університет, власне, побачити наші можливості, проговорити перспективи співпраці. Ну, звичайно, наробки і, скажімо, бажання працювати далі є, я думаю, що ми їх реалізуємо. Сам дипломат розповідає, зустрічі з молодими людьми – це завжди приємні враження. Так і сьогодні, спілкуючись зі студентами Житомирської політехніки, посол Чеської Республіки сформував про молодих житомирян свою думку, якою охоче ділиться із журналістами. Я от, коли приїжджаю в віддільні українські регіони, в віддільні українські області, я стараюся зустрічатися не тільки з руководством області, з председателем, з головою ОДА і обласної ради, і з президентом торгово-промисленої палати. Завжди стараюся посетити хоча б один університет, зустрітися з руководством університету. І найголовніше, то, від чого я отримую удовольствие, це зустріча з студентами. Мене радує, що українські студенти, українська молодь выступает активно, понимает проблемы, задает правильные вопросы, интересуется тем, что важно для страны в плане политическом, экономическом, культурном и так далее. Поэтому я очень рад, что будущее Украины, а это вот как раз молодые люди и студенты, что будущее Украины – это люди, которые думают о том, что творится рядом с ними, в их стране, в мире, и могут правильно оценивать то, що вони бачать. Після зустрічі зі студентами дипломати та керівництво університету також обговорили подальшу співпрацю Житомирської політехніки із чеськими вищими навчальними закладами.